Щоразу, коли починається фільм Метро-Голдвін-Майер, то відбувається маленький обман. Лев на екрані роззявляє пащу і гарчить, але те, що ви чуєте, це не лев. Від 1982 року звук, який весь світ вважає левиним гарчанням, насправді записаний від тигра. Причина проста і банальна. Коли звукорежисер Марк Манджіні нарешті записав справжнє гаркотіння істинного лева, то воно звучало як гігантське позіхання. Недостатньо грізно для студії, яка вважає себе левом Голлівуду, еге ж? Але це лишень останній розділ у понадстолітній історії 7 різних тварин, однієї авіакатастрофи, 2 залізничних аварій, грамофона в кінозалі і художника, який надихнувся студентським гімном. Отож, сьогодні розповімо про історію знаменитої заставки. Почнемо від 1916 року. Молодий польсько-американський художник Говард Діц отримав завдання придумати логотип для кінокомпанії Goldwyn Pictures Corporation. Діц навчався в Колумбійському університеті, чия спортивна команда мала прізвисько Леви, і гімн «Гарчи, леве, гарчи». Він взяв цей образ і доопрацював, намалював лева в золотому кільці з кіноплівки, додав латинський девіз «Ars gratia artis» – мистецтво задля мистецтва, і логотип був начебто готовий. Проблема тут крилась одна – кіно 1916 року було німим, тому лев тільки дивився в камеру і геть не гарчав. Його називали мовчазним левом. Першого реального лева звали Слец. Він народився 1919 року в Дублінському зоопарку, переїхав до Каліфорнії ще левеням і прожив звичайне голлівудське життя. На логотипі MGM він з'явився 1924 року, саме тоді, коли 3 компанії об'єдналися і утворили Метро-Голдвін-Майер. Слец не робив нічого особливого, просто дивився з екрану. Він помер 1936 року. Жодного гарчання, жодних пригод, просто лев. Зовсім інша річ – Джекі. Джекі народився 1915 року в Нубійській пустелі Судану. Маленьким левеням його привезли до Каліфорнії, де він потрапив до рук молодого тренера на ім'я Мел Кунц. Вони зросли разом, і між ними склався абсурдний зв'язок. Кунц їздив верхи на Джекі, вони боксували, боролися без найменших ознак агресії з боку тварини. Лев просто вважав Кунца своїм. Коли 1928 року кіно отримало звук, то MGM вирішили, лев мусить гарчати. Навколо клітки Джекі побудували справжню звукову студію і записали гаркіт. Але от у чому полягала хитрість. Відео і аудіо знімали не водночас. Синхронізувати їх тоді ще як годиться не вміли. Тому, коли перший звуковий фільм MGM «Білі тіні південних морів» вийшов 1928 року, то гаркотіння Джекі транслювали просто в кінозалі через грамофон. Хтось у проєкційній рубці крутив платівку, і Джекі гарчав. Перший звуковий логотип у історії кіно подавали через грамофон. Джекі виявився легендою не тільки на екрані, а й у реальному житті. Його кар'єру супроводжувала серія катастроф, після яких він дивом виживав. Він пережив 2 залізничні аварії під час перевезення, землетрус у Каліфорнії, затоплення корабля, вибух у студії. Та найгучнішою стала авіакатастрофа 1927 року. MGM вирішили проїхати на хвилі загального захоплення після перельоту Чарльза Ліндберга понад Атлантикою і оголосили акцію «Летючий лев». Джекі і пілот мали перелетіти від Сан-Дієго до Нью-Йорка. Літак модифікували під велику клітку позаду сидіння пілота. Проте Джекі важив 160 кілограмів, а то й більше, і ця деталь нікого не зупинила. За 5 годин польоту перевантажений літак упав у горах Аризони. Пілот Мартін Єнсон залишив Джекі у клітці з запасами бутербродів, молока і води і пішов шукати допомогу. 4 дні Джекі чекав на порятунок. Виснажений, але живий, він повернувся до MGM. Першим запитанням студії до рятувальників було «Як лев?». Після цього Джекі отримав прізвисько «Лев-щасливець». Він помер через серцевий напад 1935 року в Філадельфійському зоопарку. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Паралельно MGM експериментувала з кольором. Коли з'явилася технологія Technicolor, то студія зрозуміла, здається дивним ставити чорно-білий логотип перед кольоровим фільмом. Тоді найняли ще 3 левів – Теллі, Кофі і Біла, спеціально для кольорових версій. Про Біла відомо найменше, більшість фільмів із його логотипом вважають утраченими. Збереглася лише одна картина з ним – «Серце генерала Роберта Лі» у бібліотеці Конгресу США. 1934 року прийшов Таннер і пропонував
пропрацював 22 роки. Це рекорд серед усіх левів MGM. Таннер гарчав на кольоровій заставці, знімався в коротких комедіях і навіть, так би мовити, озвучував левів у анімаційних фільмах студії. Саме його Гаркіт зрештою потрапив на ранні версії звукової доріжки логотипу і звучав іще довго по тому, як самого Таннера замінив новий лев. 1956 року прийшов Джордж, наймолодший лев у історії MGM. Сидів у кадрі він лише рік. Його грива була ще недостатньо пишна, вік не той. 1957-го нарешті з'явився Лео. Він теж народився у Дублінському зоопарку, як і Слец до нього. Відтоді і донині на екрані він. Але від живого Лео залишилось небагато. 1982 року звукорежисер Марк Манджіні отримав завдання оновити застарілий аудіозапис гарчання для фільму «Полтергейст». Він записав справжніх левів, прослухав і зрозумів проблему. Лео, коли позіхає широкою роззявленою пащею, а саме це відбувається на класичній заставці MGM, видає звук, який Манджіні описав як гігантське позіхання. Не погрозливий, не величний, просто велика кішка, яка хоче спати. Манджіні записав тигрів. Вони звучали так, як мав звучати цар звірів за уявленнями голлівудської студії. Від 1982 року на заставці MGM звучить тигрячий гаркіт. Офіційно цього ніхто не оголошував, просто замінили та й годі. Манджіні потім іще двічі оновлював запис 1995 і 2008 років, щоразу додаючи нові тигрячі звуки і трохи лев'ячих для балансу. 2021 року MGM перейшла на CGI лева, тобто спроєктованого на комп'ютері. Живих тварин більше немає. Є комп'ютерна модель і тигрячий гаркіт від 1982 року. За 100 з гаком років на заставці MGM побувало 7 різних тварин. Разом вони з'явилися перед більшою кількістю фільмів, аніж будь-який актор у Голлівуді. Жоден із них не отримав гонорару, кредиту в титрах або власної зірки на Алеї Слави, якщо оминути відбитки лап Лео в цементі. Та якщо ви будь-коли почуєте дитину, яка вперше бачить заставку MGM від фільму, скажімо, 90-х років і питає, це справжній лев? То знайте, що лев справжній, просто звучить як тигр.